Жага до життя скорочено. Хто добре жив і кинув все, лиш той здобуде гарту, і виграти потрапить той, хто ставить все на карту. Вони ступали, кульгаючи до річки, сходячи вкритим каменюками берегом. Передній заточився і мало не впав. Обидва були стомлені і виснажені. З обличчям не сходив вираз. Тупого терпіння, що його карбують тривалі знегоди. На спині вони несли важкі клонки, загорнені в укривала і підтримувані ремінцями, які вони накинули на лоби. Кожен ніс рушницю. Вони ступали, схиливши низько плечі, а ще нижчу голову, втупившись очима в землю. Як би нам бодай два патрони з тих, що в схованці, промовив задній. Голос його звучав одноманітно, без усякого виразу. Він говорив байдужно, і перший, заходячи в молочно білий потік, що шумував між камінням, не озвався ні словом. Слідом за ним у річку ступив другий. Вони не роззувалися, хоч вода була холодна, як крига. Така холодна, аж кістки нили і затерпали ноги. Подекуди шумливий вир. Сягав їм до колін, і обидва вони втрачали опору. Той, що йшов позаду, посковзнувся на гладенькому валуні і ледве не впав, але в останню мить утримався на ногах, голосно зойкнувши з болю. Мабуть, у нього запаморочилася голова. Заточившись, він випростав вільну руку, ніби шукав опертя. Ставши рівно, він спробував ступити вперед, але знов. Похитнувся і мало не впав. Тоді він поглянув на товариша, котрий навіть не озирнувся. Цілу хвилину він стояв нерухомо, ніби щось обмірковуючи, потім гукнув Агов біле, я підвернув ногу. Біл шкандибав далі через молочно біле шумовиння. Він так і не озирнувся. Товариш дивився йому вслід, і хоч його обличчя ніяк не не пожвавилося, очі засвітилися тугою пораненого оленя. Біл вийшов, кульгаючи на той берег, і подався далі, не повертаючи голови. Чоловік, що стояв серед потоку, вдивлявся йому вслід. Губи його злегка тремтіли, і давно не голені руді вуса заворушилися. Він механічно облизав їх. Біле. гукнув він ще раз. Це був благальний крик дужої людини, що потрапила в біду. Але біл не обернувся. Другий дивився, як він долав положистий схил і, незграбно кульгаючи, простував усе далі і далі. Туди, де на далекому небокраї, вимальовувалися низькі горби. Він дивився товаришеві вслід, поки той перейшов через гребінь і зник з очей. Потім одвів. Погляд і озирнув те коло світу, в якому його покинув біл. Побіля обрію дотлівало сонце, ледве проглядаючи крізь запону туману і мли, що налягали на землю без чітких обрисів, наче гуща. Перенісши всю свою вагу на здорову ногу, він витяг годинника. Була четверта. Уже тижнів за два він не лічив днів, знав тільки, що зараз кінець липня або початок серпня і що? Отже сонце сідає на північному заході. Він перевів погляд на південь, десь там, за оцими похмурими горбами простяглося Велике ведмеже озеро. Втім, крає полярне коло застережно накреслило свій кордон по канадській безплідній землі. Він знову озирнув те коло світу, у якому залишився. Невесела картина з усіх боків аж до обрію одноманітна постеля. Пагорби всі пологі і низькі, ані деревця, ані кущика, ні травинки, нічого, крім безкрайньої страшної пустки. І в його очах нараз проблиснув страх. Біле, прошепотів він і знову повторив, біле. Він зіщулився, стоячи посеред молочно білого шумовиння. так ніби вся оця неозора безодня пригнітила його своєю нездоланою силою і жаским спокоєм. Він затремтів, як у лихоманці. Рушниця випала з руку воду. Зачувши плескіт, він отямився, переборов страх, опанував себе, намацав на дні рушницю і витяг її з води. Потім пересунув клумак ближче до лівого плеча, щоб не так давило на ушкоджену ногу, і побрів до берега, невільно, обережно кривлячись із болю. Він ішов, не зупиняючись, він ішов слідами товариша від болця до болтя, намагаючись ставати на каменюки, що витикались острівцями спосеред зеленого моря моху. Він ітиме за водою до річки Діс. Там під перекинутим каноє, що привалене камінням їхня схованка. Він знайде там набої для своєї рушниці, гачки і ліски, невеличку рибальську сітку, одне слово, все начиння, щоб добувати собі харчі. Також там є борошно, правда, небагато, шматок бекону і трохи бобів. Біл чекатиме на нього біля схованки. І вони удвох попливуть, по Діс на південь до Великого Ведмежого озера, а потім через озеро до річки Макензі. І далі, і далі на південь. Хай женеться за ними зима, хай вкриваються Кригою потоки. Хай дні стануть морозні, вони пливтимуть собі на південь, поки дістануться до якоїсь факторії компанії Гудзонової Затоки, де ростуть високі і здорові дерева і де вдосталь усякого харчу. Два дні в нього не було і риски в роті, і вже хто зна, відколи він не наїдався досхочем. Раз у раз він нахилявся, зривав бліді болотяні ягоди клав їх у рот, розжовував і ковтав. Пожила з тієї ягоди кепська, сама водичка та сім'я. Ягода одразу танула в роті, лишалося тільки гірке, тверде сім'я. Чоловік знав, що з ягід нема ніякого наїдку, проте жував і жував, сподіваючись наїстися всупереч власному досвідові. О дев'ятій годині він боляче забив об каменюку пальця на нозі, заточився і впав від страшної утоми і виснаги. Довгенько він лежав на боці, не рухаючись, потім зняв ремені і на силу сів. Ще не смеркло, і навпівсутінках він почав нишпорити між камінням, шукаючи моху. Склавши його в купу, він розпалив вогонь, мох затлівся, закурів і поставив на нього блящаний казанок з водою. Він розв'язав свого клумака і передусім полічив сірники. Їх було 67. Щоб пересвідчитись, він перелічив їх тричі, тоді розділів сірники на три пучечки, загорнув кожен у промащений папір і сховав один пучечок у порожній кисет, другий за внутрішній обідок приношеного капелюха, а третій за пазуху під сорочку. Коли він упорався з цим, його раптом посів ляк. Він витяг і порозгортав усі почечки і ще раз перерахував сірники. Їх так само було 67. Він висушив мокре взуття біля вогню, мокасини перетворились на лахміття. Пошиті зокривала шкарпетки, світили дірками, натерті ноги покривавіли. Кісточка дуже боліла, він оглянув її, суглоб розпух і став завгрубшки з коліно. Він одірвав довгу смужку з одного окривала і туго перев'язав кісточку. Відер ще кілька смуг і обмотав ноги, це правитиму йому за шкарпетки і мокасини. Потім випив гарячої води, накрутив годинника і ліг, загорнувшись в окривала. Прокинувся він о шостій ранку і якусь часину нерухомо лежав на спині, втупившись очима в сіре небо. Голод давався в знаки. Стогнучи, він через силу звівся на ноги. Сглуби наче заіржавіли, вони аж скріпіли, і зігнути їх можна було лише великими зусиллями. Коли він орешті звівся на ноги, то ще з хвилину випростував спину, щоб стати прямо, як належить людині. Він повернув ліворуч і пішов, раз у раз пристаючи зірвати болотяну ягоду. Нога набрякла і він кульгав дужче, але цей біль був за дурницю проти болю в шлунку, голод гриз йому нутрощі, Він так допікав, аж забив йому памороки, і чоловік уже не знав, у який бік треба йти. Болотяні ягоди не гамували гострого голоду. Від них тільки щіпало язика і піднебіння. Він зазирав у кожну калюжу і, зрештою, коли настав тривалий присмерк, помітив у одній такі калюжі рибку з пічку раза Він занурив руку аж по плече, але рибка втекла. Тоді він узявся ловити її обома руками і скаламутив воду. Він так запалився, що впав у калюжу і промок до пояса. Вода геть скаламутніла, і йому довелося чекати, поки вона всядеться. Він ще раз почав ловити рибу, але невдовзі вода скаламутніла знову. Та він уже не міг чекати, одв'язав бляшане відерце і став вичерпувати калюжу. Спочатку він черпав похапливо, весь захлюпався і випліскував воду так близько, що вона збігала назад у калюжу. Тоді він став черпати обережніше, намагаючись зберегти спокій, дарма що серце несамовито калатало і тряслися руки. За півгодини він дочерпався до дна. Води не залишилось, але рибка зникла. Між камінням він завважив ледь помітну шпарину, через яку вона прослизнула в сусідню, куди більшу калюжу, такої йому і за цілу добу не вибрати. Якби знаття, що там шпарина, він би від самого початку затолив її камінцем і, напевно, спіймав би рибу. Збагнувши свою помилку, він безсило простягнувся на вологій землі. Спершу він плакав тихенько, далі вголос, і його ридання розлягалися над байдужою пустелею довкола. Опісля він плакав без сліз, конвульсивно схлипуючи. Він розпалив вогонь і зігрівся, випивши кілька кварт окропу. Потім уклався спати на прискалку, так само, як і минулої ночі. Перед сном він перевірив, чи не промокли, бува, сірники, і накрутив годинника. Укривала були вологі, аж липли, кісточку боляче смикало, але його діймав лише голод цілу ніч йому снилися обіди, банкети та столи, заставлені найрізноманітнішими стравами. На ранок він змерз і прокинувся зовсім хворий. Сонця не було. Земля й небо стали ще сіріші, аж темні. Виголоднів він просто до знитями. Йому було байдуже куди простувати, отож він ішов де легше, низинами. Навпомацьки знаходив під снігом водяві болотяні ягоди, так само навпомацьки висмикував корінці рогозу, та все це було несмачне і не приборкувало голоду. Він порвав рештки одного окривала на смужки і обмотав закривавлені ступні. Потім щільно перев'язав хвору ногу і приготувався рушати далі. Пакуючи клумак, він довго дивився на торбинку з лосячої шкіри, але врешті прихопив її із собою. О півдні він нагледів у великій калюжі двох пічкурів. Вичерпати її було неможливо, але зараз він діяв розсудливо і спромігся упіймати їх відерцем. Вони були завдовжки з мізинець та їсти йому вже майже перехотілося, біль у шлунку дедалі, тупішав і вщухав. Здавалося, шлунок дрімає. І він їх з'їв сирими, ретельно розжовуючи, з'їв лише тому, що йому наказував розум. Чоловік усвідомлював, що треба їсти для того, щоб вижити. Ще одна ніч уранці, міркуючи розважливіше, він розв'язав шкіряну шворку, що нею засупонював лосячу торбинку. З неї полився жовтий потік зернистого золотого піску і самородків. Він розділив золото на двоє. Одне половину, зав'язавши її в шмату кривала, заховав біля примітного кам'яного виступу, а другу згріб назад у торбинку. Він уже почав рвати своє останнє окривало, щоб замотувати ноги, але рушниці він ще не кинув, бо в сховищі на дізі лежали набої. О півдні він відчув, що нести клумак йому не сила, він знову розділив золото, цього разу висипав половину просто на землю. Трохи згодом він викинув і решту, залишивши при собі укривало бляшане відерце і рушницю. Одного разу він прийшов до тями від фантастичного видовища. Він ледве не зомлів і заточився, як п'яний, на силу, втримавшись на ногах. Перед ним стояв кінь, він очам своїм не вірив, їх заволокло густою імлою, яку пронизували блискотливі цяточки. Він почав несамовито терти очі і, урешті побачив. Що то не кінь, а здоровий, бурий ведмідь Звір роздивлявся його з ворожою цікавістю. Чоловік уже підніс був рушницю, але зразу ж і згадав, що її не заряджено. Опустивши її, він витяг з оздоблених бісером піхов мисливського ножа. Перед ним було м'ясо і життя. Провів пальцем по лезу Лезо було гостре, вістря теж гостре. Зараз він кинеться на ведмедя і вб'є його, але серце застережливо стукотнуло, потім шалено підскочило і дрібно дрібно затріпотіло, голову стягло, мов обручем, мозок оповила млість. Відчайдушну хоробрість змило хвилею страху. А що, коли звір нападе на нього слабосилого? Він хутко випростався, щоб прибрати показного вигляду, міцніше затис у руці ножа і подивився просто у вічі ведмедеві. Ведмід ступив незграбно вперед, став на задні лапи і вичікувально рикнув якби чоловік побіг. Ведмідь погнався за ним, але чоловік не втік. Осміліли зі страху він теж загорчав, дико, люто, вкладаючи в це гарчання весь свій страх, як невіддільний від життя, переплетаний з найглибшими його коріннями. Ведмідь отступив у бік, погрозливо рикаючи, він і сам злякався цієї загадкової істоти, що стояла прямо і не боялася його. Та чоловік не рухався, він стояв і далі, як статуя, поки небезпека минула. І лише тоді не годен більше стримати дрожі, осів на вохмох. Настали жаскі дні зі снігом та дощем. Він уже не зважав на час, коли спинявся на ночівлю і коли вирушав у дорогу. І шов він як удень. Так і вночі, відпочивав там, де падав і на силу плентався вперед, коли в ньому знов спалахнула, притм'яніле життя. Своєю волою він уже не боровся. Це просто життя в ньому не хотіло вмирати і гнало його вперед. Він не страждав, нерви його притупіли, заніміли, уява сповнилася моторошними видивами і солодкими мріями. Він прийшов до тями, лежачи горілиць на кам'яному виступі. Гріло яскраве сонце, десь у далині мекали оленята. З пам'яті виникали неясні спогади про дощ, вітер і сніг, але як довго стояла негода, два дні чи два тижні, він не знав. Позаду почулось якесь сопіння, хтось, наче зітхнув чи кашлянув. Дуже повільно, бо був украй виснажений і зовсім за коцюб перевернувся він на другий бік. Поблизу він нічого не побачив і терпляче почав чекати. Знову почулося сопіння і бухикання між двома визубленими каменями. Надалі, як за 20 кроків від себе, він оглядів вовчу голову. Гострі вуха не стирчали до гори, як у інших вовків. Очі були тьмаві і налиті кров'ю, голова понурилася, звір безперестану кліпав від яскравого сонця. Він ще не був хворий, за мить він знову засопів і бухикнув. Він сів і почав міркувати про те, що слід зробити найперше. Ноги стали суцільною раною. останнє укривало він подрав дощенту, рушницю і ножа загубив. Шапка теж пропала, і разом з нею сірники, сховані за обідком, але пучечок сірників за пазухою в кисетті, загорнутий у промащений папір, зберігся сухим. Чоловік глянув на годинника. Він показував одинадцять і ще цокав, мабуть, він його коли неколи накручував. Усю ніч він чув бухикання хворого вовка і час від часу мекання оленят. Навколо бояло життя, але життя повне сил і здоров'я, і він розумів хворий вовк іде слідом за хворою людиною, мавши надію, що там мре раніше. Вранці, розплющивши очі, він побачив, що звір не зводить з нього тоскного, голодного погляду. Вовк стояв, понурившись, підібравши хвоста, мов мершавий прибитий горем пес. Він тремтів на пронизливому ранковому вітрі і понуро вишкірився, коли чоловік обізвався до нього хрипким шепотом. Зійшло яскраве сонце, і весь ранок він шкандибав, зашпортуючись і падаючи до корабля, що виднів на іскристому морі. Погода стояла чудова у північних широтах, настало коротке бабине літо. Воно могло тривати тиждень, а могло скінчитись і завтра або позавтра. Пополудні він натрапив на слід. Це був слід іншої людини, що вже не йшла, а повзла навкарачки. Він подумав, що це, може, білів слід, але подумав спроквола байдуже. Тепер його ніщо не цікавило, він уже нічого не відчував і не хвилювався. Він став несприятливий до болю. Шлунок і нерви заснули, але життя, яке ще живріло в ньому, гнало його вперед. Він пішов слідами людини, що лізла навкарачки, і незабаром дістався місця, де вони урвалися. На мокрому мохові лежали свіжо обгризані кістки. А навколо видніла сліди вовчих лап. Тут же валялася торбинка з лосячої шкіри, достоту така, як і в нього, подерта гострими іклами. Він спромігся підняти торбинку, хоч її вага була майже надсильна для його слабких рук. Біл ніс її до останку. Ха ха, ох і посміється ж, він збіла. Він виживе і донесе торбинку до корабля на іскристі морі. Сміх його звучав хрипко і страшно, мов вороняче крякання, і хворий вовк почав тоскно йому підвивати. Чоловік одразу змовк. Як же він посміється з біла, коли це біл, коли ці рожувато білі, чистенькі кістки і є біл? Він одвернувся. Що ж, нехай біл покинув його, але він не візьме золота, не смоктатиме білових кісток. А біл зробив би так, як би опинився на його місці, думав він, плентаючись далі. Того дня він скоротив відстань між собою і кораблем на три милі, наступного ще на дві. Тепер він повз навкарачки, як біл. Під кінець п'ятого дня до корабля лишалося миль із сім, та він уже був неспроможний проповсти за день і милі. Бабине літо все тривало, а він то ліс навкарачки, то непритомнів, а вовк усе плентався слідом за ним, кашляючи і хриплячи. Його коліна стали суцільною раною, як і ноги, хоч він обмотав їх клаптями, що видер із сорочки. Кривава смуга тяглася за ним по каменях та мохові. Якось оглянувшись, він побачив, що вовк пожадливо вилизує слід. І зрозумів, який його чекає кінець якщо, якщо він сам не вб'є вовка. І почалася одвічна страшна трагедія боротьби за існування хвора людина повзла, хворий вовк шкутильгав за нею, дві вмируші істоти волоклися через пустелю, чигаючи на життя одна одної. Він лежав нерухомо на спині і дослухався до хрипкого дихання хворого вовка, який підступав до нього ближче і ближче. Воно ставало дедалі чутніше, час тягнувся нескінченно довго, а він не ворушився. Ось вовк засупів йому біля самого вуха. Шорсткий сухий язик тернув його по щоці, немов шліхтувальний папір. Він миттю випростав руки, принаймні хотів їх випростати. Пальці зімкнулися, мов пазурі, але нічого не схопили. Для швидких упевнених рухів потрібна сила, а йому саме сили й бракувало. Вовкове терпіння було незмірне, одначе таке саме незмірне було терпіння й людини. Півдня він пролежав нерухомо, борючись із запамороченням, чигаючи на звіра. Який хотів ним поживитися і яким він жадав поживитися сам. Дихання він не почув, але спроквола збудився зі сну, відчувши, як шорсткий язик торкнувся його руку. Він чекав і злегка стиснулись, потім стиснули руку дужче. Вовк зібрав усю свою снагу, намагаючись устромити зуби в поживу, якої так довго чекав. Але і людина чекала довго. Рука здавила вовчу щелепу, і поки вовк кволо пручався, а рука кволо тримала його за щелепу, друга рука поволі простягнулась і схопила звіра. Хвилин через п'ять чоловік усією своєю вагою навалився на вовка, але рукам бракувала сили задушити його. Тоді він притиснувся обличчям до вовчої горлянки, намагаючись її прокусити. Рот забився шерстю. Минуло півгодини, і чоловік відчув, як у горло потік теплий струмочок. Кров зовсім йому не смакувала. Він ковтав її, немов розтоплений свинець, насилу долаючи огиду. Потім він перекинувся на спину і заснув. На китобійному судні Бетфорд було кілька вчених, учасників наукової експедиції. Спало би, вони зауважили на березі якусь дивну істоту. Вона повзла до води. Годі було визначити, що то за звір. Отож, як справжні природники, вони сіли у вельбот і попливли до берега роздивитися зблизька. То була і справді жива істота, в якій важко було впізнати людину. Вона була сліпа, безтямна і звивалася на піску, немов велетенських робак. Вона звивалася марно, майже не посуваючись уперед, але була вперта, корчилась, крутилася і за годину пролазила футів із двадцять. Через три тижні, лежачи на койці в каюті Бетфорда, зі сльозами, що котилася по запалих щоках. Чоловік розповів, хто він такий, та чого йому довелося зазнати. Він також мимрив щось про матір, про сонячну південну Каліфорнію, про будиночок посеред помаранчевого гаю, обсаджений квітами. Збігло ще кілька днів. Він уже сидів за столом у кают-компанії і обідав з ученими і корабельними офіцерами. Він ніяк не міг надивитися на таку силу селеної їжі і спостерігав з тривогою, як вона зникає в чужих ротах. Він проводив поглядом кожний шматок, і на його обличчі проступав вираз глибокого жалю. Він був при своєму розумі, але проймався ненавистю до людей, котрі сиділи за столом. Його не облишав страх, що не вистачить харчів. Він розпитував кока юнгу, капітана про запаси продуктів. Вони безліч разів заспокоювали його, однак він їм не вірив і нишком заглядав у комору, щоб пересвідчитись на власні очі. Люди помітили, що він гладшає, він товстішав з кожним днем, очені похитували головами і висували різні теорії. Вони зменшили йому пайку, а проте він усе круглішав і особливо виріс у нього живіт. Матроси посміхалися, вони знали, у чим річ. І коли вчені почали стежити за ним, то теж невдовзі дізнались. Вони побачили, як після сніданку він пробрався крадькома на бак і мов же, брак, простяг руку до матроса. Матрос посміхнувся і дав йому шматок морського сухаря. Чоловік пожадливо схопив сухар, подивився на нього, як на те золото, і сховав за пазухом. Також милостиню приймав він і від інших матросів. Очені нічого не сказали і дали йому спокій, але вони обстежили нишком його койку. У ній знайшлося повно сухарів. Матрац був напханий сухарями, в кожному закутку були сухарі. І все ж чоловік мався при своєму розумі. Просто він уживав запобіжних заходів на випадок голоднечі та й годі сказала, що це минеться. Воно і справді минулося, перш ніж Бетфорд кинув якір у бухті Сан-Франциско.